0-0. Что это, по одному получается, да? Молодец какая. Молодец. 1-1. Гость. Один. Ой, как хорошо летит. Тянуть! Поле. А уже капает. До побачення. Ой, мабуть 4-2. Что творят? Пять-два. Я даже не буду пытать, что ты захотел. Три пять. Одразу. Ай, молодец. Поле! Шесть три получается. Чотири шість має бути. П'ять-шість. Семь пять, мабуть. Не знаю.
поле. Ігор, 50-ку є розбить? Мабуть, 6-7. То давай, Ваня, я тобі буду должен. Вісім, шість, що? Одразу. Хорошо. Щасливо. Сейчас ты. Да, вечись. Права! Гарно по центру. Десять шість, що? Да, 11. Тянуть двома руками. А вона не здала, що не бігати. Я не знаю, який рахунок. 12, 6. Що 12? У вас 12. У нас 12, блін. А ми що так приїхаєте? Ви так ти бачиш, так приїхали. Це так і буде, що поїдемо. А мене не будуть подавати, будуть менше подавати. А ми можемо так і бути перші. Кончиться. Сім 12. Вісім 12. Хорошо летить. Тянуть! От так. Да. Серега, ты Серега. Скажи, синий чи красный шорты? Давай, давай, Настя. Вот так, оба, прыгай, как я снимаю. 9-12. Тринадцять дев'ять. Оля! Десять тринадцять. Одинадцять тринадцять. Воно що треба трапити, що ти все одно будеш на блоці. Я не встигаю на блоці. От ми трапити, що мені з боку. Ти подивилася, контрольний, так? Контрольний? Поіграла, що ти дьогнувся. Давай, а ти дьогнув занімала. Ні, я зустрічу, завжди. На тобі! Дванадцять чотирнадцять. Отлично! Блін! Аут! Аут-аут! Блін! Аут-аут! Паламо,
13-14. Аут партия.